Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Обстрілявши Донецьк, РФ дала сигнал Заходу, що перетворить на руїни будь-яку точку на окупованій території, і скаже, що це з західної зброї, пише Олексій Копитько, блогер, радник міністра оборони України. Далі – мовою оригіналу. Росія почала чергову історичну атаку з метою не допустити поставок МЛРС. Розпропаганда вже не маскується, говорить відкрито. По-перше, 4 червня російська армія обстріляла Донецьк і одразу ж попередила – масований ракетний удар по центру Донецька відкриває етап відкритого терору України проти мирних міст. І бурмотіння. А що ж буде, коли з'явиться МЛРС? У перекладі на людську мову два сигнали. А. Заходу. Ми перетворимо на руїни будь-яку точку на окупованій території, яку захочемо, і розповімо вашому суспільству і всьому світу, що це з вашої зброї. Б. Нам. Посилимо терор ваших міст. І через кілька годин прилетіло до Києва, чого давненько вже не було. По-друге, одразу ж пішла паралельна хвиля по іншій сітці з міркування про цілі МЛРС, причому дуже різкий ухил у бік цілей у Криму. На місці кримчан я б нервував. Дорогі росіяни, підірвуть пару сотень колаборантів і оком не моргнуть. Тому не збирайтеся групами більше 5 осіб. В-третіх, Росія все грубіше заявляє, що атака на Білгород-Курськ – це табу. У відповідь погрожує знищенням урядового кварталу в Києві. Для більшої переконливості там рясно тиражують цитати командувача ракетних військ стратегічного призначення РФ. Провокації на російській території не виключені, щоб тримати високий градус напруги, що слід зазначити. Незважаючи на репліки різних західних діячів, що Україна може спокійно обстрілювати допустимі цілі де завгодно, українська сторона дуже чітко дала зрозуміти – будемо суворо виконувати домовленості з партнерами і не створювати ситуації, які можуть зруйнувати довіру. Якщо домовилися по понеділках не стріляти з МЛРС, значить стріляти не будемо. Один-другий раз обстріляти якісь клинці – це резонансно. Але з точки зору вплив на хід кампанії – це ніщо. А якщо ціна цієї разової акції – втрата взаємної довіри, то вона точно того не варта. Бо ставить під сумнів великі програми допомоги. Який сенс атакувати незначну мету, якщо є ризик обрушити поставки зброї та іншої допомоги? Провокації – це дуже раціональна річ. У нас немає ніяких резонів влаштовувати провокації. Вони нашкодять нам. І Захід знає, що ми це розуміємо. Тому всі ці ігри російської пропаганди безглузді. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.